Коментувати позиції Києва на Міланському саміті, а також прийняття Верховною Радою пакету антикорупційних законів. Ми попросили Олену Зеркаль, заступника міністра закордонних справ з питань європейської інтеграції. Пані Олена, щиро дякую за вашу участь. З якими сподіваннями вирушила українська делегація на Міланський саміт Європа-Азія і чи здатні ці зустрічі вплинути на інтеграційні процеси зближення України з ЄС? Ну, насправді, українська делегація поїхала в Мілан з очікуванням того, що може бути вирішена ситуація з повною імплементацією Мінського протоколу. І це основна мета участі української делегації у цій зустрічі. Це забезпечення виконання Мінського протоколу Російською Федерацією. Звичайно, що зараз існує дуже багато питань щодо його виконання іншою стороною. Україна виконала всі зобов'язання, які вона брала на себе відповідно до Мінського протоколу, але залишається питання щодо виконання Росією і російськими найманцями своїх зобов'язань, які взяті за Мінським протоколом. Що стосується на вплив на ситуацію з відносин з Європейським Союзом, як ви знаєте, то Україну будуть підтримувати 7 європейських лідерів у цих переговорах, і, звичайно, їх участь у цих переговорах є вкрай важливою, тому що вони своєю участю показують Російській Федерації, що ми єдині і що в нас солідарна позиція. Цього тижня Верховною Радою був прийнятий пакет антикорупційних законів, і один з них стосується протидії відмиванню коштів, боротьбі з корупцією. Очевидно, це спроба українського уряду запустити, так би мовити, українську економіку по-білому. Чи робилися оцінки про те, яким буде перехідний період до цього стану, і чи взагалі здатна українська економіка працювати в таких умовах? Насправді, це була рекомендація групи держав проти корупції ГРЕКО, яка висувалася до України ще багато років тому, щодо відкриття остаточних власників. І ми зараз виконуємо ті зобов'язання, які накопичувалися у нас роками, і які не впроваджували законодавство, оскільки за всім великим бізнесом стояли інтереси окремих депутатів і окремих політичних лідерів, які очолюють політичні фракції в Верховній Раді. Зараз ми продемонстрували всьому світу, що ми готові боротися з корупцією, і ми розуміємо, де саме є ця корупція. Наскільки українські тексти цього закону жорсткі у порівнянні з текстами, які існують і діють у країнах Європейського Союзу? Ну, знаєте, це так, як з лікуванням. Коли ти трошки хворий, тобі може потрібно бути тільки терапія. А коли в тебе дуже серйозне захворювання, тобі може бути потрібна операція. Зараз мова йде про те, що Україні потрібна операція. І тому закони, які прийняті, вони звичайно жорсткіші, ніж ті, що діють в Європейському Союзі. Оскільки і рівень корупції в Україні значно вищий. Це єдина відмінність, чи існують інші відмінності текстів українських законів принципові відносно тих, що працюють у ЄС? Ну, звичайно, наше ноу-хау з поліграфом, воно є доволі специфічним рішенням, і воно було дуже широко дискутуємим в Європі.